Частина Сєвєродонецька досі без опалення. Ті, кому дали тепло, теж не встигли погрітися. Дзвонять всі сусіди, кажуть, включили. Ну, коли включили отоплення, почало затаплювати. У цьому будинку прорвало труби у квартирі на 4-му поверсі. Було дуже багато води тут. Хлюпало. Попросили, сусід зняв плафон, вода стікала. Посмотрите, що все розвернуто, все от обої, обої, печки, ну везде, везде вода, от это сколько уже вихлюпували здесь. Я не знаю, ну отак води було, напевно. Місцеві вичерпували воду до самого ранку. Это все було мокре. Спасибо кондитору, немного посушив. Мало того, що запах он такой вот неприятный. Вот эта вся стена была мокрая. Вот тут все лилось, как из ведра. О, тазики там стоят еще. Вонючая, коричневая жидкость. Обшарпані стіни, мішки, матраци та підлога завалена речами. Квартира, де прорвало трубу, зараз пустує, розповідають мешканці. Цей товариш на 4-му поверсі був бомжом, 33 роки, умер. Ну, еще до этого боролись квартира его бабушки. 5 лет назад примерно ее нет. Аварійні служби ледь дісталися рушникосушки, щоб поставити хомут. Сусіди неодноразово зверталися до комунальників і поліції. Смотрите, я йому все написала. От, согласно статті такой-то. От, і що стекла на балконі вибиті, і відкрито все. Не перевірялось це отоплення. На кухні у нього протікав радіатор. Та проблема не вирішується. Щороку щойно котельні запускають, квартири затоплює. Мешканці йдуть за роз'ясненням до комунальників. От я писала заявлення 30-го. Мені вот директор Клятвіна пообіцяв перевірити все отоплення. Я його просила. І мені відповіли диспетчер, там де слесаря. І я сказала, що третій раз вже це буде, якщо отоплення ще вже третій раз залетить. І що якщо третій, то значить я подаю в суд. Житловики пояснюють, що цього разу робити людям. По заліттю пишіть заявлення, що вас затопило в такому, ну, в такому-то случаю. Я указувала вже з вашим директором. Ні, іменно по заліттю, що вас заліло. Так. По факту. Ви по факту, заліття, по факту, да. Комісію создаєте, да. І приходите, да. Смотрите. Да? Конечно. Допоки питання не вирішиться, мешканці будинку змушені грітися газом та обігрівачами. Надія Торопенко, Наталія Шарай, телеканал «Донбас».